Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. На майданчику, де було розташовано кафе, за адресою набережна 6 тривають роботи. Працюють будівельники. Монтаж чи демонтаж? Про це далі у випуску. У Миколаєві сьогодні, 20 серпня, біля пам'ятника Героям Небесної Сотні, 27 поліцейських склали присягу на вірність українському народу. Хочеться служити та захищати, оберігати нашу Україну. І ми розпочинаємо наш випуск. На майданчику, де було розташовано кафе, за адресою набережна 6, тривають роботи. Працюють будівельники. Монтаж чи демонтаж перевірила наша знімальна група. Набережна 6. Раніше тут було кафе вдалі від ЖОН. Його розібрали і на тому ж місці почали зводити новий об'єкт, але без відповідного узгодження з управлінням Державного архітектурно-будівельного контролю. Ця фірма не отримувала в нас дозвіл. Це після перевірки ми з'ясували. 14 серпня, як зараз пам'ятаю, була призначена перевірка мною. Вийшов спеціаліст, зафіксував факт проведення робіт без дозволу, видали припис про негайне призупинення робіт. Представник забудовника Ігор Чеченін стверджує, що цю земельну ділянку його сім'я орендує вже чверть століття, і будівництво нового об'єкту відбувається по плямі попередньої будівлі. На це ми отримали всі согласування. На це ми отримали всі узгодження. Ось показую, фасад був, усе узгоджено головним архітектором міста та іншими службами. І почали будувати. Однак ДАБ нам сьогодні викликав мене і сказав, що потрібен там невеличкий додатковий документ. На це ми відреагували. Що стосується землі, ми своєчасно подали під продовження земельної ділянки, під реконструкцію. Далі під продління. Земельна участка під реконструкцію. Як говорить застройщик, от, в частності, ситуація, яка сьогодні сложилася. Як каже забудовник, зокрема, в ситуації, яка склалась, була зібрана кроквина система. І для того, щоб не були замикання від імовірних опадів, він зараз натягує мембрану гідроізоляції. Для того, щоб перешкодити опадам, руйнувати стіни та запобігти замиканню фундаменту. Зрушати стіни, воздвігнути і Предотвратить замикання фундаментів. Як стверджує забудовник, будівельні роботи призупинені, але отримавши необхідні документи від управління Державного архітектурно-будівельного контролю, роботи знов поновлять. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні оприлюднено вступну частину судового рішення щодо позову Івана Кухти, який обіймав посаду першого заступника голови Миколаївської обласної ради. Так, за рішенням, винесеним суди адміністративного суду Веронікою Птичкіною, Івана Кухту на посаді не поновили, але зобов'язали обласну раду виплатити зарплатню з 13 квітня по 5 липня. Нагадаємо, 12 квітня голова обласної ради Вікторія Москаленко звільнила з посади свого першого заступника Івана Кухту. Він вважає це рішення незаконним. Тому подав позов до суду щодо його оскарження. На останньому засіданні, яке відбулося сьогодні, ані позивач, ані відповідач присутніми не були. Основною з задач, чому я подавав суд, це для того, щоб показати, що розпорядження, яке було підписано, воно... Основною задачею, чого я подавав до суду позов, було показати, що розпорядження, яке було підписане, воно незаконне. Я радий такому рішенню у цій частині. Далі, звісно, хочу побачити результативну частину, подивитися, почитати. Ну і далі будемо приймати рішення, що робити далі. У нас на сьогоднішній день є ще один позов, той самий адміністративний суд, відносно рішення сесії від 5 липня, де 33 депутати прийняли до відома мою заяву. Що ми розглядали 5 липня? Мою заяву, яка була реалізована, і по неї було підписано розпорядження. І ми знаходимося щодо цього розпорядження у судовому процесі. За 3 місяці ми виносимо це ж питання. Щодо висловлення своєї позиції з цього приводу ми звернулись і до голови обласної ради Вікторії Москаленко. Чекаємо відповіді. І до інших подій. Сьогодні, 20 серпня, у Миколаєві біля пам'ятника Героям Небесної Сотні 27 поліцейських склали присягу на вірність українському народу. Дотримуватися Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини.
честь держави. Честь держави. Я маю велику честь привітати вас із, мабуть, одним із найважливіших кроків у вашому житті – складанням присяги на вірність українському народові. Ви обрали свій життєвий шлях у служінні людям, захист їхніх прав та свобод. Ви є уособленням законності та безпеки на вулицях нашого міста та області. У вас кожен громадянин бачить обличчя держави. На вірність українському народу присягнуло 24 хлопці та 3 дівчини. Серед них Яна Давиденко. Її прийшли підтримати рідні. Дуже емоційно було, дуже, дуже щасливі і все сподобалось. Всім вдячні. Хочеться служити та захищати, оберігати нашу Україну. 23-річний Юрій Скляр склав присягу і відтепер працюватиме офіцером поліції. Вчив там закон України про національну поліцію, Конституцію України. Займався фізичною підготовкою, щоб здати. Вивчав закони, кодекси. Там, служити українському народу, закону, захищати права людей, які були порушені, зробити наше суспільство кращим трішки. Більше він був по футболу, ми думали, він і далі піде по футболу. Ну так, судьба повернулася іначе. Здоров'я їм, успіхів, щоб все було в них хорошо, не без всяких негараздів, як то кажуть. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо наш випуск. Сьогодні близько 3 години ночі в селищі міського типу Єланець сталася аварія. Водій не впорався з керуванням та в'їхав у дерево. Чоловік загинув на місці. 32-річний водій, керуючий автомобілем ВАЗ-21014, не порався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини, де допустив зіткнення з парканом та деревом. Внаслідок автопригоди водій загинув на місці події, а його пасажири 18 та 21 року доставлено до медичного закладу. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що карається позбавленням волі від 3 до 8 років. Наразі встановлюються всі обставини події та призначено ряд експертиз. У селі Новоданилівка Казанківського району вчора ввечері під час стрибків з 8-метрової скелі у затоплений гранітний кар'єр загинув хлопець. На цих фото колишній гранітний кар'єр, в яких зі скелі стрибає двоє хлопців з Кіровоградської області. Після чергового стрибка один з них не випірнув. Для проведення пошукових робіт на місце прибули рятувальники 17-ї державної пожежно-рятувальної частини головного управління ДСМС України Миколаївській області. У присутності співробітників правоохоронних органів дістали тіло загиблого 1992 року народження, який знаходився на глибині 4 метрів та транспортували тіло на берег для проведення судово-медичної експертизи. І сьогодні до Миколаєва з оздоровчого табору «Таврія», що в Скадовську Херсонської області, повернулись 68 дітей з інвалідністю. О 12.45 біля Миколаївського будинку творчості учнів на дітей чекали батьки. Олена Тимофєєва говорить, її донька вперше поїхала до цього табору. Звісно, так, з опаскою, боялися, як там, що ні. Ну, і муж якраз далі. Спочатку ми так боялися, як та що вони. Чоловіку якраз дали відпустку, і ми вирішили поїхати за ними відразу. І в суботу там був батьківський день. Ми провідали їх. Мені сподобалося красиво так все. Багато зелені, чистенько все, прибрано, красиво. Діти на харчування не скаржилися, годували добре, дуже подобалося. Всі їли, все смачно. І ми планували якби на тиждень, але доньці сподобалося, вона вирішила залишитися на 2 тижні. Вже о 13.00 діти в супроводі заступника директора з виховної роботи комплексу «Таврія» Лариси Іванової прибули до Миколаєва. Їхали двома автобусами. Діти розповідають про відпочинок.
Там дуже красиво, там мені дуже подобається. Там дуже красиво, там мені дуже подобається. Там я знайшла багато дуже хороших друзів. Співали там, займалися танцями, ходили на море, купалися, басейн і все таке. Христина Тимофєєва брала участь у різних заходах, організованих у таборі. Робила прикраси з мушлі. Свої роботи дівчина показує мамі. Іголка придівала. Голкою протикала, дірочки робила і браслети теж робила. Головний спеціаліст служби підтримки у справах дітей Миколаївської міської ради Олена Шинкарук говорить, що на оздоровлення до табору Таврія їздили відпочивати діти різних соціальних категорій. Це діти сироти, діти, які знаходяться під опікою, діти, які виховуються в дитячих домах сімейного типу. Також в цьому році предоставлена така можливість і рідним дітям. Це діти сироти, діти, які знаходяться під опікою, діти, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу. Також в цьому році надано таку можливість і рідним дітям батьків-вихователів будинків сімейного типу. Це діти учасників АТО, це діти з числа переселенців, діти з багатодітних сімей, діти, які талановиті та обдаровані, спортсмени, які захищають місто Миколаїв на рівні міста, області, України і навіть міжнародних змагань. Це діти, які перебувають на диспансерному обліку, діти, які часто хворіють, ось і інших соціальних категорій. В цьому році ще така соціальна категорія була додана згідно з законодавством. Це діти, які перебувають в складних життєвих ситуаціях. Начальник служби у справах дітей Миколаївської міської ради Юлія Кравченко розповідає про умови проживання дітей у таборі. Це п'ятиразове харчування, відповідно з дотриманням режиму дієти, як це передбачає необхідність медичні показання у декількох діток. І також, відповідно, це були оздоровчі заходи, пов'язані з перебуванням на морі, пов'язані з прийняттям соняшних ванн. Це були оздоровчі чаї, навіть кілька дітей ваннами скористувалися. Про дозвілля дітей у таборі розповіла заступник директора з виховної роботи оздоровчого комплексу «Таврія» Лариса Іванова. Ну, перш за все, вони приїхали відпочивати на море, тому що наш Джарелгатський затока наша, вона, мабуть, єдина в Європі за своїми лікувальними властивостями. Тому більше часу діти проводили на морі. Ми також малювали, працював у нас парламент дитячий. Саме дитячий парламент допомагав нам організувати роботу так, щоб дітям сподобалось. У нас були тематичні дискотеки, які пропонували самі діти. У нас дуже було заходів, таких, яких ми не планували в своїх планцітках, а саме ці заходи запропонували діти. Нагадуємо, що 7 серпня вперше за останні 2 роки миколаївські діти з інвалідністю за рахунок міського бюджету поїхали на відпочинок за межі Миколаївської області. Відпочивали 14 днів в оздоровчому таборі «Таврія», що у місті Скадовськ Херсонської області. Вікторія Андрушків, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А на Соборній площі відбувся захід для книголюбів. Миколаївці запросили почитати на газоні. Ініціатор заходу – студентський мер Миколаєва Дар'я Чернявська. Хоче популяризувати читання серед миколаївців. Ідея виникла взагалі вже давно, 2 місяці її ношу, але ніяк не змогла її привести в життя. Але от знайшла своїх однодумців в своїй команді, студентського мера, студентського магістрату, і вони підтримали мою ідею. Ми так буквально за тиждень активізувалися і привели цю ідею в реальність. Щодо заходу, цей захід для того, щоб залучити миколаївців до читання. В наш час дуже багато людей звикли брати інформацію з таких засобів, як Facebook, Instagram, тобто з соціальних мереж. І мало витрачають свого часу на читання книжок. А от я хочу показати, що читати – це модно, стильно і потрібно свій час приділяти також читанню книжок.
книжки, фентезі, детективи, сучасні та класичні романи. Свої улюблені книжки взяли півсотні миколаївців. 13-річна Дар'я Забабуріна дізналася про захід з Фейсбуку, прийшла з мамою. Дівчинка полюбляє фентезі. Взяла з собою книжку Джоан Роулінг «Гаррі Поттер та в'язання з кабану». «Гаррі Поттер» – третя частина, і вона мені подобається, тому що тут багато описів і взагалі цікаво. Тому що цікавіше читати про магію, я вважаю, і про нові світи. Наталя Грищенко викладає у школі світову літературу. Полюбляє класичні твори. Роман Михайла Булгакова «Собаче серце» читала 5 разів. Цю книгу я принесла сьогодні. Цю книгу я принесла сьогодні символічно, тому що я її знаю від А до Я на пам'ять. І фільми, і спектаклі, все це мені знайоме і не набридає. Ольга Калабуха взяла з собою книжку, яку читатиме вперше. Сьогодні я взяла загадкову історію Бенджаміна Баттена. Я її тут прямо і почну читати, тому що переді мною її читала моя дочка. Вона попросила купити. Ми навіть були в іншому місті, у Львові. Вона зацікавилася, і ми привезли звідти цю книгу. Тому книга з історією, і я думаю, я її теж прочитаю. На туристичному стільці розмістився 54-річний Дмитро Костенко. Читає роман Віри Камши «Серце звіра». Надав перевагу електронній книжці. Там багато книжок, ну, такі самі літери, так само перевертаю сторінки. Ну, ніякої такої різниці. Це ж не планшет, це книга. Читаю як на паперу. Учасники заходу вголос читали поезію. Ви помните? Вы все, конечно, помните. Как я стоял, прибившись к стене. Взволнованно ходили вы по комнате и что-то резкое в лицо бросали мне. Раз жаба вылезла на берег подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола, та й каже подрусі тихенько. Вигадлива була. Який здоровий, моя ненько. Ну що, сестрице, як надмусь, то я й така зроблюсь. Будьте привітливі, доброжелательні, стресоустойчиві. Чим-то простим більше читайте. Тоді обов'язково речі і мислі не будуть пусті. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На вулиці Космонавтів у сквері Взуттєвок відкрили дитячий майданчик, кошти на придбання якого збирали волонтери. В сквері з'явились гойдалка-балансир, гірка, пісочниця, рукохід, карусель та лавки. Ми група активістів. Нас усього було 11, залишилось 7 осіб. Ми своїми силами, рідних, близьких, друзів, ми зібрали понад 60 тисяч гривень і придбали усе, що ви побачите на майданчику. Це все для цього району. Це не політики, не адміністрації. Ну як, група активістів. Просто ми хочемо зробити щось гарне для міста і показати, що кожен при бажанні і з допомоги, при підтримці друзів, рідних, близьких, можна зібрати щось велике. Ну, звісно, була необхідна. Це така справа дуже добра для дітей. І взагалі молодці всі, що таке зробили. Що таке, ну, зробили. У нас діти ростуть і в нас діти зростають, і їм нема де гратися. А так хоч якимось засобами такі маленькі майданчики, хоч є де з дитиною провести час. Ну, якщо по 10-бальній шкалі, то на всі 10, тому що в цьому місті парк у нас і подалі від дороги. Плюс, тому що в цьому місті є як парк у нас і подальше від дороги. Під час відкриття були і конкурси. Мені подобається цей майданчик, тому що тут є гірки, каруселі красиві, і тут мені дуже подобається. І тут мені дуже подобається. Веселі конкурси, класний майданчик, дуже зручно, матеріали якісні. Ну, я сів дуже зручно було, не якийсь там пластик, а гарна деревина, залізо. Ольга Нагайченко говорить, що це не останній проєкт. Триває збір коштів на ще один майданчик, але де саме його встановлять, поки не розголошують. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!